Вітаю, друзі, в ефірі інформаційний марафон «Непереможний вітер». Мене звати Марія Тарасенко. І сьогодні поговоримо про те, як змінилася робота медіа під час війни разом із регіональним представником Інституту масової інформації Павлом Лісниченком. Вітаю. Доброго дня. Паш, розкажи, ти ось так комунікуєш більше із журналістами нашої області. З чим вони до тебе зверталися? Можливо, розповідали історії, як взагалі зараз виживають медіа, що змінилось в роботі журналістів? Ну, загалом, власне, з 24 лютого, від початку повномасштабного вторгнення Росії, робота медійників доволі суттєво змінилась. По-перше, найбільшою проблемою стало переформатувати роботу з власної редакції під нові реалії. Це і відсутність певного доступу до інформації з урахуванням умов воєнного часу. Це і певна недостача фінансування в разі, якщо власне кошти надходили від якоїсь там рекламної діяльності або, можливо, донорських, спонсорських коштів. Це і, власне, режим роботи, коли в перші тижні війни, по суті, журналісти працювали 24/7, оскільки потреба в інформації, в даних про ситуацію на фронті, яка постійно змінювалась, люди цього потребували от фактично цілодобово. Наразі ситуація більш-менш вирівнялась. За ці там вже 3,5 місяці фактично редакції або ж, власне, адаптувались, тобто змінили певним чином формат своєї роботи, або, власне, призупинили свою діяльність. На жаль, такі факти у нас також є. Головне, що журналістам на даний момент потрібно зрозуміти, що працювати так, як вони працювали до цього, до війни, на жаль, не вдасться. Тут потрібно все рівно шукати якісь нові можливості, нові формати, нові підходи. Про нові можливості. Угу. Я знаю, що можна знайти гранти. Можливо, ти порадиш, де редакціям шукати от грантодавців? Угу. Ну, насправді, мені доволі дивно чути від деяких моїх колег про те, що наразі от з фінансуванням прямо дуже-дуже проблемно, дуже все там зникло, нам немає за що жити і так далі. Якщо ви, власне, активна редакція, якщо ви не сидите на місці, якщо ви намагаєтесь співпрацювати з іншими неурядовими, наприклад, організаціями медіа, насправді фінансування зараз достатньо. Дуже багато коштів заходить від міжнародних донорів. Допомагають, власне, і представники того ж самого Інституту масової інформації, які збирали дані про редакції, які потребують допомоги. Допомагають, власне, українські організації МДФ, допомагає Львівський медіафорум, які також збирають потреби і намагаються яким чином скомунікувати грантодавців за кордону і, власне, редакції тут. Інша справа, що у більшості своїй це стосується саме онлайн-видань. Тобто для друкованої преси в даний момент дійсно є великі проблеми, тому що це, по-перше, витрати на друк, які рідко хто хоче покривати. По-друге, це відсутність якоїсь оперативності в подачі інформації, а враховуючи, що наразі якраз необхідність в інформації от з сьогодні на сьогодні, вона трошки змінює. Тому, власне, зрозуміло, що грантодавці намагаються більше фінансувати саме такі онлайн-організації, онлайн-ЗМІ, допомагаючи таким чином. Однак, якщо у вас є якась цікава ідея, якщо ви маєте на меті реалізувати якийсь проект, який може бути корисним навіть там в нашій, ну, умовно, тиловій області, завжди можна, знову ж таки, звернутися навіть банально до мене. Я спробую якимось чином скомунікувати вас з іншими організаціями, які вам допоможуть фінансово. Це не обов'язково великі суми грошей. Це може бути там 50-70 тисяч гривень, але принаймні на там місяць-два роботи, враховуючи, да, тобто це може якимось чином, да, перекрити якісь базові потреби, хоча б потреба в зарплаті. Ну, знову ж таки, будьмо відвертими, у нас фактично немає медіа, крім там на пальцях можна перерахувати, які б
не спонсорувались певними людьми з бізнесового кола чи з політичного кола. І, відповідно, говорити про повну відсутність фінансування також не можна. Тут головне просто зрозуміти, наскільки медійники готові певним чином змінити формат своєї роботи і підлаштуватись під ті потреби, які є. Звичайно, ринок рекламний, по суті, просів дуже сильно. Однак навіть зараз є люди, які після там 2-3 місяців війни розуміють, що принаймні в нашій області, що там лінія фронту все ж таки проходить не по нашій області, бізнес все рівно працює, люди приїжджають, дуже багато переселенців, які перемістили сюди, переїхали сюди, скажімо так, не лише там зібравши з собою там рюкзак, а приїхали повноцінно з певними сумами грошей, вони готові витрачати ці гроші. Чимало переїхало підприємств в область. Тобто вони також потребують якогось певного рекламного продукту, тому ну, можна адаптуватись, можна працювати в цьому напрямку. І ще таке питання, як із доступом журналістів до інформації? Тому що не всі теми нам можна висвітлювати, не всю інформацію ми можемо отримувати швидко і оперативно, так само і від міської ради. Чи фіксували, можливо, якісь порушення, чи звертали журналісти? Тут проблема така двояка. З одного боку, дійсно, враховуючи вимоги воєнного часу, певна інформація, в тому числі для медійників, може бути закритою, і це цілком зрозуміло і цілком логічно. Наприклад, на даний момент ми маємо закритими переважно більшість відкритих реєстрів, і це доволі велика проблема для тієї частини журналістів, які займалися власне або там журналістськими розслідуваннями або якоюсь певною аналітичною діяльністю. Да. Тобто дуже мало інформації можна зібрати вже з відкритих даних, з відкритих джерел. З іншого боку, доступ до інформації через запити, він залишається. Інша справа в тому, що окремі ради, міські, селищні, там, обласні адміністрації можуть певним чином зловживати тією ситуацією, в якої знаходиться наразі Україна, прикриваючись, умовно кажучи, воєнним часом, не надавати або розтягувати період надання інформації, прикриваючись тим, що воєнний час надамо після війни. І коли це стосується якихось певних тем, там, не знаю, кількості військовослужбовців, не знаю, якогось забезпечення і так далі, і тому подібне, це ще можна якимось чином зрозуміти, то якісь банальні речі, не знаю, там, числа маршрутів, на які виходять щоденно на, не знаю, на лінію, ну, це, як мінімум, видається трошки дивним. Хтось не хоче працювати. Я б не сказав, що не хоче працювати, просто, да, дійсно, в якийсь момент просто простіше сказати, що давайте пізніше, ніж надавати цю інформацію. У нас в області, слава Богу, з цим ситуація більш-менш нормальна, особливо якихось глобальних проблем немає. Так, колеги звертаються, але, знову ж таки, це певна проблема нашого регіону. Більшість звернень, які до мене надходять від колег, вони є, по суті, в форматі «а давай ти підеш, вирішиш, але ми не будемо цю ситуацію афішувати». Це, звичайно, добре, що ви звертаєтесь, але ну, важко комунікувати, умовно кажучи, з представниками міської ради або там адміністрації нашої обласної, якщо немає конкретного заявителя і конкретної людини, з яка стикнулася з цією проблемою. Тому треба розуміти, що є певні речі, в яких ми можемо розбиратись, які ми можемо вирішити. Є певні речі, на які вплинути наразі просто фізично неможливо. Однак, якщо, наприклад, на початку війни міська рада був період, коли вони банально закрили доступ до рішень сесійних, до проєктів рішень сесійних, це просто зникло з власне, сайту да, офіційного. Ми поспілкувались, ситуація вирішилась, було зрозуміло, що це там були певні, ну, називаємо це, технічні проблеми. Був час, коли це було закрито, зараз це відкрито, все нормально. З іншого боку, буквально декілька тижнів тому, навіть менше,
чомусь зникли проекти рішень обласної ради. І це доволі дивно, тому що самі рішення обласної ради, після того, як вони проходять власне процес голосування і стають власне вже рішеннями, вони є. Ну, тобто незрозуміла логіка, чому власне навіщо приховувати проекти, якщо в подальшому ви публікуєте самі рішення. І це вже є питання доступу, яке потрібно вирішувати, про які потрібно спілкуватись, говорити, комунікувати власне з представниками влади. І такі ситуації дійсно вони ускладнюють роботу журналістів. Інша справа – це певні теми, про які ми дійсно не можемо говорити. Це та сама ситуація там, з певними прильотами на території області. Це, можливо, з якимись там, техногенними аваріями, недостачами і так далі і тому подібне. Одна справа, коли між власне ситуацією і певним коментарем від представників влади проходить якийсь певний проміжок часу, там 2 години, 3 години. Інша справа, коли комунікації немає взагалі. І це погано, тому що влада має розуміти, що коли немає офіційних коментарів, це породжує якісь певні чутки. Да, це розганяє ці телеграм-каналами анонімними, і це все створює, якраз нагнітає атмосферу. Так, до речі, про ось ці телеграм-канали. У нас в місті є деякі телеграм-канали, на які журналісти вже дуже зляться. Я не буду називати, які журналісти, знає наша спільнота. Як з ними буде? Вони іноді публікують відверті фейки, іноді ту інформацію, яку не можна опубліковувати на загальний там доступ. Ну, якраз проблема телеграм-каналів в тому, що з ними боротись з точки зору якогось законодавчого поля фактично неможливо. Єдиним варіантом є банальний подання скарг про розповсюдження якоїсь неправдивої інформації. При критичній кількості цих скарб цей телеграм-канал просто блокується. На жаль, журналісти не можуть вплинути на цю ситуацію, але якраз оця от комунікація між владними структурами і журналістами, нормальна комунікація в адекватний проміжок часу, вона могла б вирішити цю ситуацію, тому що люди, які звикли отримувати інформацію від перевірених джерел, від якогось там умовного сайту, з яким вони там читали останні там 3-4-5 років, вони і будуть читати цей сайт. Але вони коли бачать, що щось сталося, якийсь там, не знаю, якась ситуація, але на цьому сайті не з'являється інформація, а не з'являється вона тому, що там коментар обіцяли, а не дали, що вони будуть робити? Вони, звісно, будуть шерити, ну, листати ці телеграм-канали, шукати хоч якусь інформацію. І тут уже з'являються якісь неперевірені дані, тут уже з'являються якісь домисли, чутки. І це все починає розганятися, циркулювати по області. І виникає якраз проблема в тому, що недостатність комунікації, вона створює проблему і для журналістів, і для, власне, представників влади, тому що їх же ж потім торпедують запитаннями, а чого? Чого про це не говорять, чого про це не кажуть? Тому, як на мене, варто трошки активніше працювати з журналістами. Зараз медійники, мені здається, як ніколи показали, що вони готові працювати активно, вони готові виважено надавати інформацію, вони готові її якимось чином аналізувати і видавати лише те, що потрібно. Головне, дайте цей нормальний канал комунікації, який буде працювати. І буде працювати з нормальною частотою. Адже було прийнято, знову ж таки, на рівні міністерств роз'яснення певні для медійників і представників власне військово-цивільних адміністрацій, міських рад про те, що власне між там часом, мовно кажучи, там прильоту, про який ми кажемо, до там якогось коментарю, майже ну і там, власне, якщо це фіксація була журналістами, має там пройти не менше 3 годин. 3 години прийшло, можна публікувати, тому що це вже якийсь там час можна з'ясувати. Так, так, ситуацію з'ясували. Однак, на жаль, бували випадки і у нас в області, коли вже 3 години пройшли. 6 годин пройшло, вже доба пройшла, а інформації немає. І це якраз питання, тому що журналісти хочуть донести інформацію з офіційним коментарем, аби не спотворювати дані, аби не створювати проблем ні тій структурі там, або громаді, куди прилетіло, або там якась сталася ситуація. З іншого боку, вони не можуть перед своїми читачами пояснити, чому вони не повідомляють про це. Тому оця от комунікація більш активна, вона наразі є потрібною. І я вважаю, що в цьому напрямку варто працювати, в цьому напрямку є куди ще нам рости.
Ще хотіла тебе запитати про хаб, який ти створив у Кропивницькому для журналістів. Розкажи, будь ласка, як ти його створював, що це взагалі за місце, для кого? Це журналістський хаб, він створений за підтримки Інституту масової інформації. На даний момент він у нас функціонує. Я його, умовно кажучи, анонсував через нашу закриту журналістську спільноту. В даному хабі це, по суті, місце, де можуть журналісти прийти, попрацювати, отримати якусь певну технічну допомогу, у разі необхідності навіть банально заночувати, якщо це люди, які приїхали з іншого регіону. Тобто там є безкоштовний, умовно кажучи, там місце робоче, там є безкоштовний там Wi-Fi, можна випити чаю, кави, можна отримати, якщо ти їдеш далі кудись в сторону лінії зіткнення, там лінії фронту, можна отримати захист, тобто це бронежилет, каску, аптечку, наколінники, окуляри, телефон, який нульовий, тобто він не має жодної прив'язки до якоїсь там, там жодної інформації немає, тобто у разі необхідності його можна там банально навіть викинути, якщо якась там така потреба є. В подальшому я планую туди залучити ще декілька технічних таких штук, там хороший монтажний ноутбук буде, декілька ноутбуків просто звичайних робочих, місце під запис, умовно кажучи, якогось подкасту, місце для запису якихось стрімів, ну, тобто, наразі хаб просто він функціонує, буде розвиватись. Там декілька кімнат окремих, вони можна працювати абсолютно незалежно одне від одного, тому будь-який журналіст з нашої області, будь-який журналіст, який приїжджає чи проїжджає через нашу область, потребує якоїсь допомоги, підтримки або певного часу на те, щоб попрацювати, відпочити, банально там, не знаю, зробити якусь перерву для себе, може звертатись особисто до мене, може звертатись до нас в групу, стукатись і пояснимо, розкажемо, що де, як воно працює. Я сподіваюся, що це буде корисним для, власне, журналістської спільноти, враховуючи, що ми бачимо, що дійсно наші колеги зараз працюють по всій країні фактично 24/7, редакції працюють цілодобово і є потреба банально не тягнути з собою абсолютно все, якщо є можливість там отримати якусь допомогу, в тому числі технічну і допомогу в плані захисту особистого на місці, на території. Так, а скажи, хтось уже звертався з інших територій, переселенці, так скажу? На даний момент зі мною сконтактувався наш колега, який наразі перебуває у Кропивницькому. Він не потребував жодного захисту, ми просто, мовно кажучи, через телеграм поспілкувалися, що є от така от можливість, будь ласка, в разі чого необхідності звертайся. Є колеги мої з Києва, які їдуть в бік Миколаєва, також ця інформація до них була доведена. На даний момент поки ще ніхто не брав, умовно кажучи, от той захист, який у мене є, там броніки і каски. Однак ми відкриті до співпраці, плюс завдяки Інституту масової інформації ми постійно залучаємо додаткові, додаткові матеріали, які я можу роздати журналістам тут на місцях. Тобто приходила партія, наприклад, аптечок тактичних, ми їх розподілили між редакціями. Там приходить партія, умовно кажучи, там окулярів, роздали між редакціями, тому що люди виїжджають в поле, їм потрібно знімати. Приходить там ще щось, тобто, будь ласка, звертайтесь, все, що вам потрібно, ми зможемо знайти, головне просто розуміти потребу. І в цьому, знову ж таки, велике бажання моє і, власне, звернення до моїх колег – будьте активними. Тобто я це роблю не для того, щоб воно було просто так, аби воно, не знаю, стояло, аби стояло, а для того, щоб спростити вам, в тому числі, життя, тому що вам не потрібно шукати ці речі. Я їх знайду замість вас, мої колеги з Інституту масової інформації знайдуть це все зараз для вас, і воно все є, плюс є достатня кількість там турнікетів, жгутів і так далі, навіть банально для того, щоб прийти потренуватись, там, затягувати ті самі турнікети, які, я впевнений, половина із наших колег
лише теоретично знаю, як це робиться. Бачили на зйомках. Да. Але це наразі дуже важливо, навіть банально з точки зору власної безпеки. І не важливо це, там, їдеш ти напередок куди чи ні, але знати якісь базові речі – це потрібно. І я вважаю, що воно буде дуже корисним. Тому уже з наступного місяця ми будемо щомісячно проводити якісь умовно тематичні заходи, намагаючись залучити якихось тренерів, колег там з медичної, медиків, можливо, колег-журналістів, які працюють там напередку, або вони розказували про свій досвід. Ну, тобто будемо думати, як власне зробити цей хаб максимально корисним власне для роботи і максимально таким інформативно і технічно допоміжним для роботи власне наших колег-журналістів. Тому, колеги, кому необхідна якась підтримка чи допомога, можете звертатися до Павла Лісниченка, можна ж тобі писати в Фейсбук. Так, звичайно. Фейсбук, Телеграм, Ватсап, будь-який месенджер, я на зв'язку. Так. Можна звернутися. Я вам дякую, колеги, що ви тримаєте інформаційний фронт, а ви, читачі, читайте інформацію лише в перевірених джерелах і яким довіряєте. Дякую тобі за цю розмову. Це був інформаційний марафон «Непереможний вітер». До побачення.